великий київський митрополит казав, що перегорожі, які створені між християнами, не сягають неба. Неба сягають ті загорожі, які поставлені навколо України і навколо Української церкви, які збудовані людськими руками і тому мають бути повалені. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. В своїй хаті своя правда і сила і воля. І нам ніхто не буде вказувати, де ми маємо стояти і що ми маємо робити. Бо це українська ідентичність. Народний депутат, президент, парламент – це краплинки. Краплинки енергетичного потоку мільйонів людей, їхнього поту і крові протягом століть, які відвоювали свою ідентичність на своїй землі. І якщо сьогодні нам вдасться закінчити цей шлях цієї енергетики, ми будемо всього-навсього краплинкою, яка довершила цей процес. Українська православна автокефальна церква – це організаційна структура. Це те, що об'єднує людей на захист їхніх прав, які надав Господь – право на життя, право на свободу, право на власність і право на гідність. І я буду молитися разом з вами, щоб Господь допоміг владі відстоювати суверенітет, не торгуючи з віковічним ворогом сьогодні. Відстоювати суверенітет країни, борючись з корупцією, приймаючи закони, а не підтримуючи її. Боротися за суверенітет, дбаючи про українського воїна, який є єдиною гарантією української цілісності і суверенності. І я сподіваюся, що церква буде стояти разом з нами і підсилювати нас у вірі Господа, який надав права людині на життя, свободу, власність і волю. І це станеться в українській незалежній державі. І нехай нам у цьому допомагає Господь і український люд. Слава Україні і слава Ісусу Христу! Слово Харкова до слова запрошується Артур Страшов. Будь ласка, пане Артур. Шановний пане президенте, шановний пане голово, шановні колеги, шановні громадяни України. Сьогодні наша держава і українці, як ніколи близькі до одержання Томасу про автокефалію від Константинопольського патріархату на створення в Україні єдиної помісної православної церкви. Для українського суспільства це історичний шанс здобути канонічну церкву з церквою в Києві, а не в Москві. Крім цього, хочеться ще раз повторити те, що сьогодні вже лунало в цьому залі. Це не просто подія, яка станеться найближчим часом. Це відновлення історичної справедливості, адже саме з Києва більше ніж 1000 років тому поширилася православна віра в східноєвропейському регіоні, в тому числі по території країни-агресора. Все, що сьогодні потребується від нас в цьому залі, це єдність. Така ж єдність, як сьогодні продемонстрували її люди. Така ж єдність, як сьогодні її продемонстрували патріархи українських церков. Я вважаю, що Верховна Рада повинна виконати свої обов'язки захисту інтересів України і підтримати постанову про звернення президента України до Вселенського Патріарха, що є незамінним також кроком для виникнення незалежної української православної церкви. Фракція блоку Петра Порошенка буде підтримувати
цю постанову і закликаємо всіх колег у залі продемонструвати єдність і підтримати цю постанову на голосу. Дякую. Дякую. Батьківщина. Слово запрошую для Тимошенко Юлії Володимирівна. Місце включити. Хорошо, щоб ми не стали рядом. Український народ ціною великих жертв, великої жертовності, столітніх зусиль виборов незалежність своєї власної держави, що є великою цінністю для нас і для всіх прийдешніх поколінь. І тепер, якщо ми віруючі люди, ми мусимо розуміти, що дім, який розколиться сам в собі, не вистоїть. І тому, якщо ми хочемо успішності, процвітання, щастя, віри для нашого народу, ми зобов'язані бути єдиними. І єдина помісна православна церква – це та духовна основа, яка може стати ще одним потужним коштом для становлення нашої держави. І саме тому я вважаю, що сьогодні всі українці мусять молитися за те, щоб ми набули таку єдину, монолітну, непоборну духовну основу. Ви знаєте, що багато наслідків, які ми маємо сьогодні, жорстоких наслідків, є в тому числі частиною невіри, частиною жорстокості, агресії, поборювання, розколів. І тому залікувати ці рани – це є святий обов'язок нашого покоління. І хочу ще раз сказати, що Україна не встане з колін, поки не стане на коліна перед Богом. І сьогодні у нас є історичний шанс стати іншим, стати єдиним, стати цілісним. Першу чергу думку. Наша команда, розуміючи, що всі релігійні справи – це не політичні справи, все одне чітко і ясно заявляє, що ми одноголосно будемо підтримувати таке звернення і закликаю всю Україну молитися, щоб це звернення було задоволене. І можу сказати, що все це нам треба робити з вірою в Бога і з вірою в Україну. Ми віримо в Бога і віримо в Україну. Від «Слуги народу» до слова запрошується Євген Дебчинський. В місті теж, будь ласка. Я вважаю, що тут антураж кращий. Дякую. Я хотів би сказати, що це не є історичним фактом, що Юрій Долгорукий заснував Москву Петра Олексійовича. Це московські ідеологи прив'язали нашого київського князя до того болота, де до Мокви, Мошкви, там, де літали комарі, і досі вони літають. Тому я би хотів зазначити наступне. Була хрещена саме Київська Русь, іншої Русі не існує. Була хрещена тільки ця земля. Тільки ідоли по Дніпру вливли кудись далеко. А сьогодні вони стоять там на московських кремлівських стилах. Я би хотів сказати наступне, що коли Жириновський сказав дуже цікаву фразу, що якщо б українці були католиками, ми б про них навіть не чули. Я б хотів, щоб віднині про нас вони ніколи не чули. Я хотів би, щоб наша церква була єдиною, помісною, неподільною ніколи, від сьогодні і навіки. Я би хотів, щоб те, що мало відбутися 25 років тому, відбулося сьогодні, тому що хоч один президент України має сміливість. Хоча у мене до нього багато питань. Дякую. Ті колеги, завтра я обрію слово наступного бачу групу Голові Ради. Ще відрочення потім Геращенко і потім вже переходимо до голосування. Будь ласка, відрочення. Вельмишановний пане президенте, шановні народні депутати, дорогі брати і сестри, Христос воскрес! У світлі і радісні пасхальні дні, але трошки сумного на душі і у серці.
Ми дуже вдячні вам, шановний пане президенте, за те, що ви робите для нашої розбудови української держави, для того, щоб кожен українець розумів, що ми єдина нація і ми єдиний народ. За це вам велика вдячність. Ми підтримуємо ініціативи, які захищають наших людей, які розбудовують мережу амбулаторій, роблять доступність соціального захисту для нашого народу. Все це як політики ми підтримуємо. Але те, що касається віри і особисто кожної людини, з цим питанням треба бути дуже обережним. Мої діди, мої прадіди, мої батьки, взагалі моя мати, прийняла постриг у той церкві, в яку я ходжу. Ходжу кожну неділю. І буду ходити, щоб тут не трапилось, якщо навіть залишиться вона одна. І я прошу всіх вас, шановні політики, шановні мої друзі, давайте зараз зрозуміємо одну річ. Перше, церква у нас по Конституції відділена від держави. Друге, єдиним джерелом влади в Україні є народ. А дав ли нам всім, шановні народні депутати, право народ підняти це питання? Коли ми йшли на вибори і спілкувалися з людьми, то люди не одна людина не підняла це питання. І я, розуміючи настрій ваш, я з повагою до вас відношу, так? Я ж розумію настрій, який є зараз в суспільстві. Тому ми пропонуємо, якщо нам народ делегує ці повноваження, це можна провести референдум в державі. Це перше. Друге, ми як політики повинні звернутися не до Вселенського патріарха, бо ми тільки політики. А ми повинні звернутися до голов церков, щоб вони провели спільний діалог, виробили єдину позицію, і нехай вони звертаються. А я як християнин буду стоячи молитися, щоб в Україні був мир, щоб народ був жив в добробуті, і щоб віра наша православна була єдина. Як це хотів князь Володимир, пропонуючи всьому народу хреститися в водах Дніпра. Наша фракція, наша група не буде це підтримувати, бо ми за єдність настоящу, єдину, чисту і святу. І потім ми переходимо до голосування. Я прошу усіх голів фракцій запросити депутатів зал. Дякую, шановні колеги. Ви обговорюєте надзвичайно делікатну і чутливу тему. Мені здається, що тут ми маємо особливо делікатну і чутливу підходити до того, що відбувається далі. Україна – багатонаціональна країна, де мирно проживають люди різних національностей і різного віросповідання. Нещодавно я пишаюся тим, що було проведено опитування, де було враховано, що Україна серед країн Європи є країною найбільш толерантною. У нас немає антисемітизму, у нас немає ксенофобії, а бувають рідкісні випадки, з якими ми маємо боротися. Насправді так само, і це дуже важливо, існують і будуть існувати різні церкви, і кожна людина має право обирати свою церкву. Часи і держава ми маємо право мати єдину церкву. Я хочу від всіх нас подякувати кожній церкві і кожному священнику, який щодня молиться за українську армію, за українських воїнів. І як держава ми не маємо за мир вашої церкви, християнська армія під час цієї служби ми не маємо. Я хочу подякувати кожній церкві, яка дякує і молиться за мам, що втратили дітей, яка молиться за мир в Україні. І насправді сьогодні ми дійсно присутні при історичній події, і на яку ми не просто маємо право, а це наш обов'язок об'єднувати країну. Але це і виклик. І цей виклик тільки доведе насправді, в тому числі суспільству, церквам і всім іншим нашим сусідам країнам, наскільки Україна держава демократична і зріла. Тому що і сьогодні, і вчора, і завтра мирно в Україні будуть існувати церкви всіх конфесій. У нас церква залишається відділеною від держави,
давайте будемо чесними. Наша з вами задача – працювати на єдність країни. А єдність країни – це боротьба за сильну армію, це допомога створити єдину, помісну, православну, автокефальну церкву, де будуть сьогодні згадувати Україну, молитися за мир в Україні, за нашу армію, за нашого воїна, за українську, а не чужу владу. Слава Україні! Обговорення завершене, ми переходимо до прийняття рішення. Я прошу усіх зайняти робочі місця, зайти в зал. Я впевнений, мільйони українців будуть голосувати. Всі слова за тим, як голосував кожен народний депутат. Тому що усі розуміють, що це питання фундаментальне. Питання буття країни і української держави. І хай нас не веде в зуб позиція тих людей, які думають про інтереси іншої держави, а не українські. Прошу всіх приготуватись, і я ставлю на голосування проект постанови про підтримку звернення президента України до Вселенського патріарха Варфоломія про надання помосту про автокефалію православної церкви в Україні номер 8284 за основу і в цілому. Прошу підтримати, прошу його вічу, прошу проголосувати.